Вискочив на зустрічну смугу, підбив маршрутку та врізався у дерево. Аварія сталася у Дніпрі на вулиці Томській. Водій ВАЗу не впорався з керуванням та зіткнувся з автобусом. У салоні легковика було три людини. Кермувальника із травмою голови ушпиталили до 6-ї міської лікарні. Пасажири маршрутки та її водій не постраждали. Обставини ДТП з'ясовує поліція.